Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТІВІ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 квітня. Сьогодні у випуску. Обсервація обов'язкова для всіх, хто 7 квітня прийде на Сумщину з-за кордону. Завершення опалювального сезону. Тепло в оселях сумчан вимкнуть 8 квітня. Аби запобігти розповсюдженню COVID-19, у Сумах дезінфікують вулиці. Два випадки на COVID-19 за добу у Конотопі та селищі Козацьке Конотопського району. За офіційною інформацією МОЗ, на Сумщині підтверджено 51 випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. Ще 15 осіб з підозрою. Конотопський район – це 25, з них, ви знаєте, два летальних. Місто Суми – 3, місто Ахтирка – 4, Кролевецький район – 13, Шосткинський район – 4 і Тростянецький район – 2 було. Зараз вияснили в останній момент, що в Тростянецькому районі ще одна особа у нас з'явилася. Значить, відповідним чином ми зразу не можемо так відповісти конкретно, тому що ми повинні і ще раз перевірити себе, тобто зробити ще одне дослідження. Після цього ми вже чітко будемо говорити про те, що в нас є. В даний момент вона самоізольована. Жителі Сумщини продовжують повертатися за кордону. Вчора із Росії прибуло понад 90 осіб. Це мешканці Глухова, Сум, Путивля, Кролевця та Конотопа. Всі вони перебувають на самоізоляції. На пунктах пропуску, а їх в нас в Сумській області залишиться тільки два. Це Бачівськ, Глухівський район і відповідним чином Сумський район, Юнаківка. Тим паче, що через ці кордони місця саме більше входять до нас, приїжджають громадян. Так от, цих, особливо з цих двох пунктів будуть обсерватори, я підчеркую, обсерватори, де кожна людина, яка прибуває за кордона, тепер буде знаходитися, підчеркую, на обсервації. Вони не будуть тепер відправлятися по домам, так як раніше, на самоізоляцію. Це пов'язано навіть з тим, що, на жаль, є такі громадяни, які, знаходясь на самоізоляції, вони не виконували ті протирежимні санітарно-протипінічні заходи, які повинні виконуватись і які вони прописали у своїх згодах, коли заїжджали до нас в країну. Обсервація триватиме 14 днів. З 0 годин 7 квітня, тобто вже з 0 годин завтра, пункти пропуску, окрім Бачівська і Юнаківка, працювати не будуть. Транспортування буде безкоштовне, харчування буде визначено в межах чинного законодавства. Ну, можу сказати, те харчування, яке зараз проводиться в лікарнях, і наскільки у нас хворі перебувають там в лікарнях, ну, мабуть, таке харчування буде забезпечено і тим жителям, які будуть на обсервації. Хто буде кращий свій раціон, будь ласка, є у нас ті організації, які швидка доставка їди, але це буде, ще раз кажу, певні вимоги, певні чинники. Результатів перевірки двох протилежних аналізів на коронавірус померлої жительки Конотопського району ще чекають від столичної лабораторії. Але від сьогодні, після повної дезінфекції, лабораторний центр буде використовувати замість китайських тест-систем корейські. До нас надійшла 31 тест-система. Думаю, що те обладнання, яке у нас є, все-таки буде працювати відповідним чином, і переход на нові тест-системи не погіршить ту ситуацію з виявленням осіб з коронавірусом, яка була до цього часу. Лікар, фельдшер і водій у такому складі виїжджають на виклики бригади екстреної медичної допомоги. Усі вони забезпечені масками, костюмами та дезінфікуючими засобами, звітує керівник центру. 7 разів ми отримували різні засоби індивідуального захисту для наших бригад.
Получається, що одна поставка за два дні в середньому. Всі ці засоби, які надходять до нашого центру, вони всі розподіляються по всіх наших підрозділах, які розташовані і в районних центрах, і в пунктах постійного базування бригад сільської місцевості. Нині із 63 тисяч масок, які отримав центр, на Сумській станції лише 623 маски. Сьогодні ми зробили перерозподіл по всіх наших підрозділах, і завдяки цьому ми змогли додатково розподілити на центральну станцію, тобто на місто Суми, 24 тисячі масок. Сьогодні вже з Білопільської підстанції до центральної станції було доставлено 5 тисяч масок. Завтра, сьогодні до кінця робочого дня, решта масок буде доставлена. Крім того, окремий підрозділ «Швейний цех екстреної медичної допомоги» займається пошиттям марлевих масок. Такими масками ми забезпечимо весь адміністративно-господарський персонал, оперативно-диспетчерську службу, і ми не будемо використовувати маски одноразові, а їх будемо, так сказати, скеровувати чи видавати бригадам, які виїжджають на виклики. Безумовно, немаленьку ціну коштують і комбінезони, які виділялися нам. І сьогодні ми вже маємо домовленість про отримання матеріалу для пошиття комбінезонів. За підрахунками нашими, вона буде вдвічі дешевше комбінезон коштувати, якщо ми будемо шити самі. Ми плануємо пошити на кожну бригаду по два комбінезони. По-перше, це буде у відповідність до зросту, ваги кожного працівника. Воно буде набагато зручніше, ніж закуповувати його десь. В Сумській області функціонує 30 санітарно-контрольно-пропускних пунктів. З них 25 працюють у цілодобовому режимі. По місту Суми, можу сказати, 6 таких постів. Тобто в кожному районі визначені свої. До речі, що стосується Казацького, то додатково було введено на те, щоб обмежити в'їзд і виїзд з села Казацька, де введені карантинні заходи, там виставлено ще додатково 3 пости. Тобто на цих постах, яких обмежувальних таких немає, що стосується, а проводиться певна роз'яснювальна робота і проводяться заходи щодо упередження тих моментів, що могли б привести до більш розповсюдження цієї хвороби. Лише 22 КПП забезпечені піометрами. Це питання обіцяють вирішити. За матеріалами Сумської облдержадміністрації, Марина Карпенко, АТВ. У Сумах планують закупити 30 апаратів штучної вентиляції легень, що становить третину від потреби, та розпочинають ремонтні роботи у лікарнях, аби у разі необхідності забезпечити ліжками до 1500 хворих. Таку інформацію озвучили на апаратній нараді при міському голові. У Сумах сьогодні 3 підтверджених випадки захворювання на коронавірус. Про це повідомили у відділі охорони здоров'я. 2 перебувають на лікуванні в обласній інфекційній лікарні, 1 особа лікується вдома. По ним 15 контактних осіб, по цим 3 випадкам, всі вони знаходяться під контролем сімейних лікарів. Також на сьогоднішній день в місті зареєстровано 8 підозр на захворювання на коронавірусну інфекцію. 2 з них знаходяться на стаціонарному лікуванні в обласної інфекційній лікарні, 6 осіб знаходяться вдома. 8 сумчан, серед яких 2 дітей, мають підозру на коронавірус. Її контактне коло – 31 особа. Ці люди перебувають під спостереженням сімейних лікарів. Міський голова доручає прискорити ремонтні роботи у лікарнях, аби за потреби забезпечити хворих ліжками. На даний момент у нас сьогодні з вами є можливість з дитячої лікарні десь до 500, трошки навіть більше, 550 ліжок розмістити, якщо це буде потрібно. Додаткові ремонти ми з вами повинні зробити таким чином, щоб нам було можливість розмістити до 1000 хворих, а можливо і до 1500. Саме для цього ми з вами виділили 8 мільйонів на 4-ту лікарню, 3 мільйони на дитячу Святої Зіниті, додаткові 50 ліжок, і 2900 на 5-ту лікарню, на ремонт 3 відділень, додатково з палатами, і також на
під 1 700 000 на першу лікарню. Щодо апаратів штучної вентиляції легень, 7 потребують ремонту. 3 апарати вже відремонтовані і можуть використовуватися. На 4 чекаємо запасних частин і 3 знаходяться в ремонті вже. На ці 4 апарати, які ми чекаємо запасних частин, до 10.04 вони повинні бути поставлені і вони будуть в ремонт взяті, ці апарати. А потім 3 апаратам, які вже знаходяться, по договору термін виконання робіт до 30.04. Для сумських лікарень потрібно придбати ще 96 апаратів ШВЛ. В той же час, враховуючи наявний ресурс, також допомогу благодійних організацій, закупівлю апаратів закладами за рахунок коштів резервного фонду, наразі опрацьовується питання придбання 30 апаратів ШВЛ. Ви знаєте, і ви повинні про це казати, що у нас сьогодні апарати ШВЛ потрібні на четвертій стадії. У нас сьогодні з вами для того, щоб не допустити четвертої стадії, ми повинні хворих лікувати централізованим постачанням кисню до кожного ліжка. І саме для цього ми сьогодні з вами в 2 лікарнях вже завершили, і вдвох ми сьогодні проводимо ремонтні роботи для ремонту, а де і нового будівництва системи, централізованої системи киснепостачання. За дорученням міського голови буде опрацьовано питання щодо переведення приватного транспорту на роботу в режимі спецрейсів на час карантину. Не тільки наше КП «Електроавтотранс», а також і приватний транспорт. Тобто нове доручення буде звучати таким чином. Про вивчення потреби у транспорті підприємств основних організацій, що забезпечують діяльність міста та містотворчих підприємств, та які працюють в даний час на території міста Суми. Надати інформацію КП «Електроавтотранс» і також підприємства приватного пасажирського транспорту. Щодо роботи ринків, її не відновлюватимуть. Натомість обіцяють посилити контроль за стихійною торгівлею, зокрема на вулиці Засумській. Посилять і патрулювання зелених зон. На теперішній час працівниками Сумського відділу поліції складено 26 протоколів за статтею 44.3. З них на теперішній час 10 знаходяться на розгляді судів. Ще рішення не прийнято. За матеріалами СМР Тоня Борзіленко, АТВ. Опалювальний сезон у Сумах завершить 8 квітня. Таке рішення прийняли спочатку на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, а потім на засіданні виконавчого комітету. Вимикати тепло у лікарнях будуть за зверненням керівників установ. Середньодобова температура 6 квітня складає 4 градуси тепла. 9 квітня прогнозується на рівні 6 градусів тепла. І 10 квітня на рівні 8,5 градусів тепла. Плюс 8 не зберігається протягом 3 діб, як того вимагає постанова Кабміну. Але рішення про закінчення опалювального сезону приймає виконком. У міській раді керувалися численними зверненнями сумчан з проханням вимкнути тепло. Закінчити опалювальний сезон 19-20 років в місті Суми у житловому секторі міста та інших підприємствах, установах та організаціях міста опалювальний сезон завершити 8 квітня 2020 року. Наступний пункт. У стаціонарно-лікувальних закладах міста, пологові будинки, дитячі стаціонари, хірургічні відділення, де є реанімація тощо, продовжити опалювальний сезон відповідно до вимог санітарно-температурних норм для вказаних установ з наданням права їх керування, закінчити опалювальний сезон своїм рішенням за письмовим зверненням керівників теплопостачальних організацій. Очільник Сумщини Роман Грищенко звільнив свою попередницю. Ірина Купрейчик виконувала обов'язки голови облдержадміністрації до його призначення. Ірина Купрейчик була заступницею голови Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка. З червня 2019 року виконувала обов'язки керівника області. Згідно інформації на сайті Сумської облдержадміністрації, заступниця звільнена з посади у зв'язку з припиненням повноважень голови облдержадміністрації. Відповідно до статті 10 Закону України про місцеві державні адміністрації та пункту 9 статті 36 Кодексу законів про працю. Аби запобігти розповсюдженню COVID-19, у Сумах дезінфікують вулиці. Звідки розпочали та які саме дорожні артерії міста пройшли першу обробку? –
Зранку 6 квітня працівники КП «Шлях Рембут», озброївшись гіпохлоритом натрію, починають з незараження проспекта Шевченка, вулиці Привокзальної і Троїцької. Днем раніше обробку здійснили від набережної річки Стрілки до Ярослава Мудрого, від Засумської до Іллінської. Комунальники не оминули Собор, Новоскресенську, провулки Терезове 9 травня, а також зупинку «Макдональдс» та будинок зв'язку. Ми проводимо дезінфекцію вулиць, ми проводимо дезінфекцію тротуарів. Я прошу мешканців з порозумінням відноситися до цього, тому що ми проводимо рано вранці, пізно ввечері, вночі. Першочергове це там, де сьогодні люди, більшість людей знаходяться на самоізоляції. Саме ті мікрорайони, ті вулиці, де люди повернулися з-за кордону. От, але по всіх вулицях будуть проводитися ці заходи обов'язково, тому що це важка інфекція. Інфекція опускається на землю, інфекція опускається на тротуар, на дорогу, і ми повинні запобігти її розповсюдженню. Щодо під'їзних шляхів до лікувальних закладів, то їх оброблено вже двічі. Дезінфекція під'їздів та вулиць у Сумах триватиме й далі. За матеріалами Сумської міськради Анна Світлична, АТВ. Окремі палати-бокси, засоби індивідуального захисту медичного персоналу і пацієнтів, монтаж нової кисневої системи для підключення щонайменше 5 додаткових апаратів штучної вентиляції легень. У Сумській обласній дитячій лікарні, говорять, спільно із благодійниками фонду «Бізнес-місто» забезпечили цілковиту автоматизацію одного з відділень для негайної госпіталізації дітей, хворих на коронавірус. Починаючи з середини березня, в Сумській обласній дитячій лікарні діють суворі карантинні заходи. Скасовані планові госпіталізації, для персоналу зранку і ввечері обов'язковий температурний скринінг. У нас один в регістратурі, а два у нас при вході, коли йдуть співробітники на роботу, один на прийом до вакцини. Антивірусну перевірку та санітарну обробку проходить і знімальна група АТВ. У коридорі постійно ввімкнена сучасна система з незараження повітря. Дітей з підвищеною температурою лікарі відділень оглядають в окремому кабінеті, який облаштували у приймальному покої. Ще до впровадження карантину ми виділили окрему кімнату для інфекційних хворих, де окремо, не змішуючи з потоками, приймаються тільки ті пацієнти, які з гіпертермією або з підозрою на можливість інфікування. Дітей з інфекційними хворобами госпіталізують в окреме інфекційно-боксоване відділення. І саме зараз спільно із благодійниками тут додатково розширюють і оновлюють централізовану систему подачі кисню. Вартість проєкту, який оплатить благодійний фонд «Бізнес-місто», – понад 130 тисяч гривень. На базі нашої лікарні встановлена центральна киснева станція з досить великим запасом кисню, який може забезпечити безперервну подачу кисню. Такі станції на даний момент є в нашій лікарні та в першій міській лікарні. Це дає велику безпечність використання кисню в великих об'ємах. Важливо, що у самих дитячих палатах систему оснащують не вентилями і кранами, а безпечними для дітей кисневими розетками. Вони показують свою надійність уже понад 2 роки, відтоді як в лікарні оновили реанімаційне відділення. Виконувалась модернізація нашого реанімаційного відділення фондом, благодійним фондом технології, і там якраз встановлювались такі розетки. Використання таких розеток показало великий зиск, тому що дуже швидко можна змінити обладнання, що виконує певні респіраторні функції. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії, всі палати, всі ліжка забезпечені 2 джерелами кисню з розетками, там кисневі панелі стоять, які дуже покращують алгоритм роботи біля ліжка пацієнта. Це мінімум, як ми розраховували, 5 розеток додаткових на кожне місце. Усвідомлюючи небезпеку маловивченого коронавірусу, в обласній дитячій лікарні вжили додаткових заходів. Інфекційно-боксоване відділення працюватиме абсолютно ізольовано. Готуємо бокси якраз під можливість надання інтенсивної терапії. Також у відділенні в нас є переносний рентгенапарат, уже який в цьому відділенні знаходиться, окремо від іншої лікарні. Ми готові до повної автономізації цього відділення всіх 2 поверхів. У медичному закладі вдячні благодійному фонду «Бізнес-місто» і сумчанам за допомогу. «Бізнес-місто» забезпечив нас захисними костюмами в кількості. Останні поставки – це було 50 костюмів. Це були респіратори, які використовуються більше для лікування, для захисту наших співробітників, які будуть контактувати в інфекційно-боксовому відділенні з пацієнтами.
в кількості 300 штук. Дуже дякуємо, тому що забезпечили потреби закладу в антисептику. Також благодійний фонд «Технологія», треба сказати, що ще нам допомагає закупівлею медичних препаратів, обговорені якраз і по кількості препарати, і по переліку, те, що нам треба буде для лікування. Ми з свого боку намагаємося це створити, але, бачите, разом у нас, я впевнений, вийде набагато більше, і я їм дуже вдячний, що вони долучаються до цього. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. В Сумах поліція викрила групу квартирних злодіїв. Чотирьох городян затримали під час скоєння чергової крадіжки. В одній із квартир п'ятиповерхівки по вулиці Серпневій у Сумах правоохоронці затримали групу крадіїв. Всі чотири зловмисники – жителі міста Сум – 27, 28 та 34 років. Двоє з затриманих раніше були засуджені за крадіжки, а один з групи вже в нинішньому році затримався поліцією за крадіжку з чужої оселі у Глухові. До квартири чоловіки потрапили, підібравши ключ до замка. Не знайшовши у помешканні нічого цінного, збиралися йти, але завадила поліція. Під час затримання злочинців правоохоронці вилучили у них рукавички, ключі, відмички, банківські картки, гроші. В ході проведення подальших обшуків за місцем проживання кожного ще інші речі – ювелірні вироби з дорогоцінних металів, мобільні телефони, ноутбук, електроінструменти. Нині встановлена причетність затриманих до 6 квартирних крадіжок. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк до 6 років. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області – АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua і на нашій сторінці у Фейсбуці. Бережіть себе, будьте здоровими та залишайтесь за ТВ.